на мій командир, тут двох мнений бути не може. Тут, якщо що, догана і все, вперед. Так що я не ризикую. Так, з усмішкою про свою кохану дружину командира роти «Надію» говорить Сергій Онищук. Ще до початку повномасштабного вторгнення вони не знали про існування одне одного. Проте 2022 рік і селище Козелець змінили їхнє життя. Це вже був травень місяць. Я в своєму селі вже очолювала тероборону. І прийшли військові ЗСУ. І мені треба було їх десь розмістити. Я їду на цивільній машині на своїй і звертаю увагу на те, що з'явилися на моїй території десь дві військові авто, два військових, і десь чоловік 8 чи 10 військових. На той час ми з ТРО очікували і ДРГ, і Збервиці, і різне могло бути. По зброю в мене не було часу їхати. От, і я якось так здала назад і звернула в бік цих авто. Під'їжджаю до них і кажу, а хто ви такий, що ви тут робите? Тоді пара й познайомилася. А пізніше історія їхнього кохання стала однією з сюжетних ліній фільму «Козелеччина. Край романтиків». А я, як командир взводу, якраз відповідав за запасні позиції на території Надії. Так і познайомилися. Потім зійшлись. Я робила те, що необхідне, чим могла, допомагала хлопцям. І харчування треба було налагодити, десь розташування їм зробити, і решта таких питань повсякденних. Надія Онищук стала на службу ще в 2016 році. Жінка розповідає, що весь цей час була напружена ситуація, проте про повномасштабне вторгнення не говорили. Десь в душі все рівно хотілося вірити, що, можливо, цього не станеться. Але, як показав наш досвід гіркий, що такому сусіду довіри немає і не може бути. Почалось повномасштабне. Пішов в ЗСУ. Мама мені завжди казала, що в мене мозгів нема. Тому поставили мене командиром. Дали мені 30 діточок під командування. Якось так. Потім трошки погрались тут, по Чернігівській області, по Київській області побули, потім на нуль, а рік провели на нулі в Донецькій області, потім Авдіївка, Бердичі, Степове, потім поранення, потім лікування. Попри воєнні перешкоди, поранення, Сергій після лікування збирається повертатися на захист країни. Надія продовжує службу. Ця пара навіть у війну, перебуваючи в найгарячіших точках, знайшла своє кохання та продовжує шукати позитив, аби жити зараз.